письменник Василь Кузан, є гостем програми «Чині всі сьогодні». Я вітаю вас в нашому місті, в нашій студії. Доброго вечора, доброго дня. Я не знаю, коли буде в ефірі передача, але я вітаю всіх. Радий бути тут. Я вперше в Чернівцях і зачарований цим місцем, містом одразу з першого погляду. Ну, я думаю, наші чернівчани також вами зачаровані. Ви сьогодні презентували ваші книги, не тільки, а також і вашої дружини. От першу я візьму в руки і одразу вас питаю, чому така цікава назва? 12-12-12. Астрологи попереджали людей, що 12-го буде кінець світу. І ви в то вірили? Я не вірив, але я думаю, що якщо помирати, то з книжкою хорошою вже помирати. І я вирішив зробити такий проект. Це моє вибране. Це вибране з моєї поезії, яке вибирали 12 різних людей. Ті перші з них, бо я через Фейсбук звернувся до всіх, хто хоче. Перші 12 із них, хто встигли за 12 годин це зробити, потрапили в цю книжку. Книжка готувалася до друку 12 днів, була у друці 12 днів, 12-го, 12 годині 12 годин презентувалася. Я її вперше побачив 12 числа. І ці всі люди, це дуже різні люди, які вибирали мою поезію. Це і письменник Мирослав Дочинець, і поет Дмитро Кремінь із Миколаєва, це і хірург є, і рок-музикант, і викладач Київського університету англійської філології. Тобто надзвичайно різні люди, і книжка цікава і мені, і вона презентує не тільки мене, а й тих людей, які вибирали. Тому вибирали вони те, що їм більше подобається. А мені приємно, що це все, що вони вибирали, це все моє. І вам в результаті, напевно, теж сподобалось. Так, сподобалося, і презентація була чудова, був переповнений зал. Я не сказав, що це було у приміщенні Закарпатської спілки письменників, де температура була 12 градусів. Ви жартуєте. Ні, правда, ми шукали таке приміщення. Ви так вірите в магію чисел? Ну, я математик, і не вірити в числа – це було б неправильно. Я вірю в числа, я люблю числа, в мене є улюблені числа, які мене супроводжують протягом життя. Одне з моїх улюблених чисел – це 13. І питають мене, чому книжка називається 12, а не 13, тому що я 13-й в цій книжці. От, і, на жаль, нема 13-го місяця, так би було 13-го року, 13-го числа і 13-го місяця, але такого не буває, тому така назва. Але я думаю, вам не заважатиме просто наступну книгу назвати 13-13-13. Ну, я не знаю, то вже буде як повтор. Я люблю робити щось нове, чого раніше ніхто не робив. Так, як цей роман, про який я теж хочу сказати, який я теж презентував, але книжки немає. Ось це експрес наречений, тільки листівочку покажу нашим телеглядачам. Це листівочка, якраз обкладинка книжки. Саме так книжка виглядає, вона є в книгарні, є, а у мене закінчилася, я навіть не можу її показати. Тут це теж щось нове, це перший у світі роман, який має інструкцію. Це роман про весілля, адже я, як Тамада, провів багато весілля. Найцікавіші моменти зробив, ніби то все відбувається на одному весіллі. Найцікавіші моменти – це з чого? Коли наречені гроші рахують? І те, як гроші рахують, і те, як до того йдуть, і те, як наречений зникає з весілля, і те, що там відбувається. Спеціально чи ні? Ні. Тобто не постановочно, а просто ні, не постановочно. У вас таке було, так? Тобто на ваших очах? Так, і це все описано в романі. Єдине, що я придумав, я зробив все ніби відбувається на одному весіллі. Ага. Насправді такого весілля не було, але кожен факт описаний там, кожна ситуація правдива. І настільки правдива, що там треба драматичні моменти, я такі, що плакати треба, інколи треба плакати від сміху. Я сьогодні казав в університеті, що одна знайома так читала і так сміялася, що впала з ліжка і ходить з забинтованою рукою. Я просто мушу вас питати, чому ж наречений втік з весілля? Чому наречений? Ну, я лишив це питання відкритим, я не пояснюю навіть у книжці, тому що, можливо, буде продовження цього роману. Але він зник, справді зник. І зник. Весілля відбувається 13-го, до речі, липня. Так і було, так? Так і було. Ну, я так зробив, щоб воно так відбувалося, бо весілля різні, в різні часи відбувалися. Ну, там і зимові якісь періоди, і осінні. Але все, що відбувалося на тих весіллях, оті різні фрагментики, оті різні якісь яскраві, драматичні, дуже трагічні навіть історії, вони об'єднані одним сюжетом і на одному весіллі.
І цей навіть трагічні історії. І трагічні історії були. І я сьогодні розповідав кілька таких історій, але насправді на весіллях інколи таке відбувається, особливо за кулісами весіль, що гості не бачать, гості приходять, вітають молодих, і вони усміхнені, вони щасливі, так, і вони несуть радість, діляться радістю, вітаннями своїми із нареченими. А що там відбувається? Як кожен із молодих людей приходить до весілля? Інколи це бувають весілля, які потрібні більше батькам, ніж нареченим. І це все відбувається в нашому житті, ми цього не бачимо, але я, як тамада, це бачив, був свідком, і я це описав. І завдяки тому, що це все настільки правдиво описано, роман блискавично розійшовся, і тут усі книги розійшлися, які я привіз, і він настільки популярний, що ми його будемо перевидавати, робити друге видання, тому що вже нема що презентувати, нема що навіть показати. Ну, я думаю, що це прекрасно почути від письменника. Так. Письменник кожен прагне до того, щоб його книжка продавалася, щоб, бо це якийсь відсоток із того іде письменнику, він на тому заробляє щось, якісь гонорари отримує, якісь різні відсотки від продажу отримує від тих книгарень, де продається книга через видавництво, звичайно. І усі до цього прагнуть, але рідко який роман може похвалитися тим, що автор може похвалитися тим, що його книга розходиться буквально так. Змітається з полиці. А ви от ще можете похвалитися тим, що пишете пісні. Їх виконують відомі виконавці. Так, я можу похвалитися. І пісні, на жаль, виконавці не завжди називають авторів, коли виконують пісню. І на телебаченні, коли звучить пісня «Золото Карпат», то всі думають, що це Іван Попович, і асоціюють з цим. Але Іван Попович лише виконавець, а музику написав Степан Гіга, а слова написав я. І ми подарували Івану Поповичу цю пісню у 2000 році, і в той же рік вона стала піснею року, шлягером року і зібрала всі можливі нагороди, які лише може зібрати пісня по всіх всеукраїнських і міжнародних фестивалях. От. І так само Степан Гіга співає близько 10 моїх пісень, співає Валентина Степова, солістка Національної опери, народна артистка України, Микола Свидюк в Одесі, рок-гурти, молодіжні виконавці, барди. І навіть по секрету вам скажу, в Чернівцях є виконавці, і я сподіваюся з ними сьогодні познайомитися, бо я їх не бачив. Ага. А музику написала до цих пісень, які в Чернівцях співаються, Оксана Первова-Рожка. Так, ми знаємо, так, відома так. Композиторка, прекрасна так, людина. Так. Чудова людина, і ми сьогодні маємо десь зустрітися із тими виконавцями, які, як вона мені сказала вчора ввечері, ми переписувалися по Фейсбуку, що ці виконавці – це актори театру. І сьогодні вони здають виставу. От, завтра буде вистава, я не знаю, як вона називається, але мене запросили, і я хочу побути на цій виставі, подивитися і познайомитися з виконавцями моїх пісень. Бачите, пане Василю, я, напевне, не помилюсь, якщо скажу, що ви щаслива людина, тому що так. Ваша робота – це є ваше захоплення, так? Це ваше хобі, тому що ви цим живете. Так? Ви не працюєте на когось, не ходите, напевне, на підприємство там, на 6 годину ранку і сидите там до 18-ї. Так, це щасливі люди тільки можуть цим похвалитися, саме от, тим, щоб… Я, правда, до цього довго йшов, бо я, в мене… Років 10 тому закінчилася перша трудова книжка, вже не було де ставити записи вже, от, і друга половина вже заповнена. Але я довго до цього йшов і прийшов нарешті до того, що моє покликання, моя місія, я так скажу, навіть на цій землі, це писати книги, бо це в мене виходить найкраще. Mm-hmm. Я не можу співати, на жаль, так, на високому рівні, хоча інколи трошки співаю. Я не можу танцювати там, чи будувати будинки, робити євроремонти, так, і цим заробляти. А я можу писати так якісно, я вважаю, на такому високому рівні, що мої книги купують, мої тексти затребувані, мене читають, слухають, запрошують. І ми кожного з дружиною, кожного тижня їдемо в інший
регіону, в іншу область, кудись і презентуємо свої книги. Перед цим у нас був Луцьк, Рівне, Волинь, перед тим Червонограда, Львівська область, то там аж біля Волині є в нас запрошення у Київ, перед тим ми були в Одесі, ну, у Львові так само, і настільки насичене життя, що ну, багато енергії, певної творчої енергії забирає ця робота, ці поїздки, презентації, виступи. Але з іншого боку, ми знайомимося з цікавими людьми, це нам дає натхнення для того, щоб і додатково сюжети якісь життя підкидує постійно і дає нам можливість далі писати щось знову цікаве, таке, яке, сподіваємося, буде мати успіх. І це прекрасно, що дружина також письменниця, творча людина. Напевно, так. У вас є повне взаєморозуміння. Так, повне взаєморозуміння. У нас є така творча співдружність. Ми інколи один одного критикуємо, ну не критикуємо в прямому розумінні, підказуємо якісь, висловлюємо свої думки, своє бачення, інколи дискутуємо, саме творча дискусія це треба, у нас так. відбувається і доходимо до якоїсь цікавої до компромісу. Отак. Я хочу вам подякувати за цікаву розмову. Нагадаю, письменник Василь Кузан був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі!